Москві затримали українського журналіста видання «Укрінформ» Романа Сущенка. І шиють йому шпигунство. ФСБ Росії заявила, Сущенко – полковник Головного управління розвідки України. В інтернеті вже з'явилося відео затримання. На цих кадрах видно, як на чоловіка одягають кайданки, заштовхують у машину і потім ведуть коридорами. Саме затримання сталося ще 30 вересня, а вже 1 жовтня суд обрав запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою. Про це повідомив адвокат Сущенка. Захищати українця взявся Марк Фейгін. На затримання вже відреагували українські політики. Прем'єр-міністр закликав міжнародну спільноту виступити на захист журналіста. Росія остаточно прирекла себе на ізоляцію від цивілізованого світу. Звинувачення у шпіонажі, які були висунуті Роману Сущенку, українському громадянину і кореспонденту Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ», черговий доказ масових і системних утисків прав людини шляхом переслідувань, арештів та судів за сфабрикованими справами. Останні 6 років Сущенко працював спецхором у Франції. До Росії, за словами дружини, прилетів до родичів. У Москві живе його двоюрідний брат. Усі звинувачення жінка називає маячнею. А ось українське оборонне відомство вже заявило, журналіст Сущенко не має жодного стосунку до Міноборони та Збройних сил України.